Хто з'явився сюди на засідання? Засвідчилася прокурор Скарлетт, потрапила до захисних зв'язків, що засідання не з'явився. Звісно, тяж канцелярія суду надійшла заяву, він просив перенести судове засідання в зв'язку з тим, що зайнятий в іншому процесі. Так у нас з'явився представник потерпілого Гримішек, який був повідомлений під час судового засідання належним чином. І не з'явився винувачений Базулько. Останнє була направлена повістка щодо про отримання, про дату судового засідання. Там був здійснений телефонний дзвінок, проте мобільний телефон останній вимкнений. Фіксування відбувається по комплексу конверту. Так, в судовому засіданні з'явився обвинувачений обоїх захисник з причин зазначених секретарем судді суду, з'явившись з клієнтом учасників, щодо можливості проведення судового засідання у відсутності названих осіб. Шановний суд, в зв'язку з тим, що ми у відсутності зазначених осіб продовжити ступеня кримінального провадження далі не можемо, тому пропоную відкласти, а з приводу неявки обвинуваченого в судове засідання, вважаю, що на наступне судове засідання, оскільки нам невідомі причини, поважні чи неповажні, і він не повідомив, хоча це його обов'язок, пропоную наступне судове засідання викликати його по несумовим приводам. Підтримую думку прокурора. Супер, ходить.